Як ви вже бачите, наша преса вже як 15-й день вже стоїть на Майдані і підтримує всіх людей, що тут знаходяться. Нам, як сказати, вже немножко вже подосталися, вже такого заряду енергії, який був спочатку, вже нету. От. І по останнім новостям, по останній інформації, на сьогодні, на вечір, планується приход нової групи «Беркута». Так що ребята на передових будуть захищати територію і весь периметр от службовців «Беркута». От. І ми думаємо, що ми сьогодні прорвемося, що ні один служащий структури «Беркут» не прорветься на територію і не буде такої кровавої бойні, так як було з 29 на 30, з 30 на 1 число. От. І ми цього не допустимо. Люди этого не допустят из-за того, что чтобы эти беркутовцы били мирных жителей и вообще вполне спокойный митинг, какой проходит мирно. Вот, я вам напомню, что митинг он идет бесстроковый, вот, и идет за подписание договора с ЕС. От. І ще ми вимагаємо, щоб уряд та Янукович ушли у відставку. І також пан Азіров. От. Чому ми його так називаємо? Із-за того, що він хабарник та злодюга, якого ми не потерпимо. І крім того, що він злодюга, ще і злодюга, і Янукович, і вся наша влада. Так что ждите новых новостей, ждите новых прямых включений, вот, ждите записанного материала, и вы будете постоянно в курсе всех новостей. До свидания, вот, до следующего включения.